У вас це прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про те, як піротехніки ДСНС розміновують території Дніпропетровщини. Тож сьогодні в наших гостях Андрій Моторя, підполковник, начальник сектору гуманітарного розмінування управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС в області. Вітаємо вас. Доброго дня. Ну що, розкажіть, будь ласка, як часто зараз звертаються громадяни, які виявляють небезпечні якісь снаряди або підозрілі предмети, як часто виїжджаєте зараз, як працюєте? На даний момент, враховуючи в нас погодні умови, так як в нас зараз не ведуться ні польові роботи, лежить покрив снігу, земля промерзша, то в середньому от в тиждень у нас десь звернення около 5 звернень від громадян. Угу. Скажіть, будь ласка, яка кількість 24 лютого взагалі було виявлено снарядів в нашій області? Починаючи зі збройної агресії Російської Федерації, піротехнічним підрозділом головного управління було виявлено та знищено близько 4 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Це сучасні боєприпаси. Скажіть, будь ласка, найчастіше це боєприпаси та їх елементи, які залишаються, ну, звісно ж, після ворожих обстрілів. Які саме є боєприпаси, які найчастіше знаходите? Найчастіше це були касетні елементи, як вже раніше говорилося, до реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо С», а також протипіхотні міни. Це така міна, як, напевно, вже всі також бачили, міна пелюстка зеленого кольору, невеликого такого, дуже приваблива, можливо, для деяких людей. Угу. Так, також дуже багато виявляли в свій час, коли проводилися земляні роботи, коли погода сприяла, де населення більше ходило, там лісопосадки, поля, така місцевість. Найчастіше знаходити снаряди на лісосмугах? Полях? Так, коли проводилися польові роботи, дуже часто це поля були, лісосмуги, там, ну і також, як ми інформація до нас знаходила, у нас населені пункти, які підпадали під ворожі обстріли, також знаходилися і в населених пунктах. Угу. А як багато реактивних снарядів виявляєте? Реактивних снарядів за весь час у нас було виявлено близько 150 одиниць, це насамперед Кривульський район, Зеленодольська та Апостолівські громади. Це повністю снаряд, який був укомплектований касетними елементами, який не спрацював. А чи сподіваємося, що рятувальники та піротехніки не постраждали під час розмінування забруднених територій області? Так, і слава Богу, наші піротехніки виконують завдання обережно, вкрай дотримуючись за всі максимально заходів безпеки, тому наші піротехніки всі здорові та живі. Якщо взагалі говорити за вірогідність і ступінь небезпеки виконання такого завдання? Вірогідність дуже велика будь-якого боєприпасу, як і взяти Другу світову війну, так і зараз сучасні. Ну, сучасніше, а вже ж більша вірогідність, тому що він свіжіший. Ну, але при навичках їхніх і знаннях ці завдання можна виконувати. Як часто відбувається проведення піротехніками підривних робіт? Наскільки це гучно? Ну, якщо взяти логічно, чим більший вибухонебезпечний предмет, тим буде звук чутніший. Чим менший, тим менший. Угу. Розуміло. Ну, я так розумію, що зараз взимку такі роботи майже не проводяться. Ну, я ж повторюся, до 5 одиниць в тиждень ми зараз, наші піротехніки виїжджають для виконання робіт за призначенням. І завжди їх все ж підривають. Завжди підривають. В залежності від типу боєприпасу, знищення може проводитися як на місці, так і в даний вибухонебезпечний предмет може перевозитися на підривний майданчик. Угу. А є такі, що вже знищені, як зрозуміти? Ну, є такі, можливо, які не розірвані, і є такі, як розірвані. Це розірвані, це як вже безпечні уламки, тобто там вже нема вибухової речовини, вони спрацювали. Угу. Розуміло. Розкажіть, будь ласка, про забезпечення піротехніків ДСНС всім необхідним для роботи, і як взагалі, коли останнього разу вам оновлювали і, власне, забезпечували необхідним екіпіруванням, ну, враховуючи, мабуть, і транспортні засоби, обладнання. Так, на даний момент у нас дуже стоїть гостро питання щодо забезпечення піротехніків усім необхідним майном та обладнанням для безпечного виконання і на максимально якіснішого виконання робіт за призначенням. Ось буквально на днях ми отримали від ДСНС новий автомобіль Toyota
люст для перевезення особового складу. До цього тиждень-два назад з волонтерськими організаціями була проведена також робота, і нам допомогли майном, обладнанням, це бронежилети, засоби пошуку, засоби захисту. Тобто зараз більш-менш піротехніки забезпечені добре для виконання своїх поставлених цілей. Але питання ще все ж гостро стоїть. А вже ж постійно ми стараємося все оновлювати найбільш сучаснішими приладами, пошуками цим всім майном. Давайте розкажемо, нагадаємо людям, якщо вони натрапили на підозрілу знахідку або предмет схожий на боєприпас, або снаряд, що робити, чи можна інструкцію? Так, по-перше, при виявленні якогось підозрілого предмету, схожий на вибухонебезпечний предмет, чи будь-якого пристрою, там, вам невідомого, ні в якому разі не потрібно до нього підходити, брати в руки, там, виконувати з ними якісь там маніпуляції, там, класти в кишеню, пробувати його розбирати, там, чи підпалювати, кидати в багаття. Це може спричинити до його детонації і, як правило, до дуже таких тяжких наслідків для здоров'я людини. Як при виявленні, одразу вже краще набрати фахівців, де це служба порятунку 101 або представники Нацполіції 102, і бажано дочекатися до їхнього прибуття і вказати місце виявлення даного предмету. Потім вже фахівці будуть далі ними займатися. Які дії, якщо людина ненавмисно наступила на якийсь такий предмет, який схожий на боєприпас? Ну, і наступила, не потрібно там панікувати, тут краще оглянутися, подивитися, щоб не було ніяких, можливо, дротів, які ви можете ще додатково зачепити. І обережно, опять же, дивлячись під ноги, якнайдалі відійти від цього місця виявлення. І, опять же, набрати фахівців і вказати місце, де це було знайдено. Угу, зрозуміло. Дякую вам за цінну інформацію. Давайте нагадаємо глядачам нашим, як багато роботи на сьогодні виконує ДСНС, про завдання під час війни. Що стосується нашої області, на цьому році у нас заплановані заходи щодо нетехнічного обстеження територій, які підпадали постійним обстрілам як в минулому році, так і в цьому році. Це от у нас 8 громад заплановані по Криворізькому району, Нікопольському району і Синельниківському району. Після того, як будемо надіятися, що в цьому році все-таки ми переможемо і закінчаться бойові дії, на цих громадах буде проводитися дані заходи. Дані заходи проводяться для того, щоб визначити ті ділянки, де буде проводитися комплекс заходів із конкретного розмінування, очищення. Можливо, таких ділянок не буде, але все одно дані, є інформація, що вони були під обстрілами, їх потрібно обстежити додатково і виявити ці небезпечні ділянки. Що стосується, якщо в межах всієї країни, то розмінування – це дуже довготривалий процес. І по всім, наприклад, розрахункам цифра коливається десь десятки років, щоб максимально все виявити, все знешкоджити і забезпечити людям безпечність перебування і на даних ділянках. Українські ЗМІ пишуть, власне, світові також, що наразі наша країна найзамінованіша у світі. Враховуючи це, також повідомляють про те, що розмінування триватиме не один рік, а можливо й 10. За вашим прогнозом, яка ситуація в нашій області і скільки років приблизно нам треба буде розміновувати, працювати з цим? По нашій області, я повторюся, тільки після того, як завершаться бойові дії, як ми проведемо нетехнічне обстеження цих ділянок, це буде проводитися як спілкування з населенням, з органами влади, також об'їзд даних ділянок. І якщо будуть виявлятися дані території, які там підтверджені, які є небезпечні, які будуть проводитися розмінування, опять же, все буде залежатися від обстановки в країні, то по нашій області, можливо, пару років ми закриємо ці ділянки, якщо не буде наростати і ще більше ситуація по обстрілам даних територій. Ну, знову ж таки, як я зрозуміла, важливе все ж обстеження, потім вже буде більше розуміння, яка ситуація, так? Так. Ну, я хочу сказати, що до цього також ці ділянки, якщо взяти статистику, от весна, літо і осінь, тисячами було виявлені вибухонебезпечні предмети, це касетні елементи, там протипіхотні міни. Можливо, ці ділянки вже нічого там вже немає, але можливо є. Тобто потрібно додаткове обстеження. Зрозуміло.
Дякую вам. Будь ласка. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Андрієм Моторією, підполковником, начальником сектору гуманітарного розмінування управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про те, як піротехніки ДСНС розміновують територію Дніпропетровщини. З нами була Анна Гребенчук. Дякую вам за увагу. Зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».